Навчальний процес у школах Сум цьогоріч завершиться 7 червня. Про це повідомили в управлінні освіти міської ради. Усі школярі, незалежно від того, як проходив їх освітній процес останні 3 місяці в умовах воєнного стану, будуть оцінені і отримують свідоцтва про освіту. Дає можливість нам міністерство врахувати довідки з інших шкіл за місцем проживання тимчасового учнів. А отже, ми впевнені в тому, що кожен учень чи учениця шкіл міста Суми не залишиться поза увагою, і всі вони будуть оцінені. В усякому разі, це стоїть завдання номер один для будь-якої школи з таких територій, як Сумська область, ну і місто Суми. А отже, ми будемо мати оцінки поточні, можна використовувати довідку з інших шкіл за кордоном, за межами міста Суми, можна використовувати оцінки із електронного щоденника, із електронного журналу, який може надіслати сім'я. І все це буде враховано. Але є учні, які не мали змоги періодично навчатися дистанційно, скажімо, в жодній із шкіл. Різні бували ситуації в сім'ї. То в інтересах дитини, і задля того, щоб навчальний рік не пропав для цієї дитини, а вона мала змогу перейти до наступного класу, дається період до 1 вересня для консультацій, для спілкування сім'ї, дитини із школою, для того, щоб оцінити. І 1 вересня 2022-2023 року ця дитиночка могла продовжити навчання уже в наступному класі. Як розповіла директорка 27-ї школи Ольга Плотницька, усі учні закладу протягом цих місяців не припиняли навчання в режимі онлайн. Багато тих, які відвідують заклади освіти тих країн, де вони на сьогодні перебувають, але вони виходять і на навчання в своїй школі. І про кожну дитину ми знаємо, де вони перебувають, в якій країні, в якому місті, чи навчається дитина, чи вона продовжить навчання у тій країні, чи повернеться. Ми моніторимо цю ситуацію. ДПА для учнів випускних класів 9 та 11 цьогоріч скасована. Свої підсумкові бали школярі отримують за оцінками, які здобули в 1-му та 2-му семестрах цього навчального року. Я хотів би подякувати сьогодні викладачам, директорам, всім вчителям, всьому колективу нашої освіти за те, що ми все ж таки здійснили цю можливість завершити навчальний рік для всіх наших діточок, щоб вони отримали відповідні документи, щоб вони отримали відповідні знання. Точно всім ми можемо сказати, що наші діти отримують відповідні документи і вони будуть навчатися в наступному році. Документи про здобуття освіти можна буде отримати з 2-ї половини червня, зазначили в управлінні. Жодних урочистих заходів не передбачається. Отримати свідоцтво може як сам випускник, так і його батьки чи законні представники. Є такі випадки, коли знаходиться сім'я за кордоном, випускний клас, і дитина думає, планує, якби ми не агітували їх до Сум повернутися, проте вона планує залишитися там. Тоді ми на сьогодні вже збираємо документи, от не далі, як зараз, їдучи з управління, до нас почали підходити заступники, вони відшукують такі сім'ї, зв'язуються з ними, і документи будуть отримуватися через посольство. Щодо організації дозвілля в літній період, як повідомили у міській раді, заклади позашкільної освіти після 7 червня свою роботу продовжать. Ви знаєте, що двері палацу дітей та юнацтва відкриті, там невеликими групами відбуваються заняття, у них є куди заховатися, якщо на період тривоги, правда, вони приходять з батьками, тому що батьки доглядають за дитиною в воєнний період. Різні форми і варіанти, які будуть приємними для міста Суми, ми будемо використовувати. На сьогодні міська рада веде перемовини із волонтерами із Італії, які також допоможуть в організації дозвілля для школярів Сум. У них є така допомога, гуманітарна допомога у виді оплати працівників, які будуть волонтерами, але на їхній утримці, і будуть забезпечувати дозвілля, це буде і онлайн, і офлайн. Тобто вони готові і програми відповідні надавати, і безпосередньо навчати тих людей, які будуть у нас здійснювати спілкування з дітьми, виховувати, тренінги проводити. І вони безпосередньо готові цьому долучатися відповідним також забезпеченнями умов. І в тому числі йде питання про фінансування. Дитячі садки Сум для відвідування поки не відкриватимуть, зазначили в управлінні. Надалі це залежатиме від ситуації в місті та області.
Російсько-українська війна внесла значні корективи в життєдіяльність Шосткинської громади. Попри це, на промислових підприємствах міста намагаються відновити свою роботу і збільшити обсягу випуску та реалізації промислової продукції. Якщо порівняти з минулим роком, то сьогодні реалізація промислової продукції близько з початку року близько 80%. Основне проблемне питання у них – це підприємства, які закуповували сировину за межами країни, тому є певні проблеми і по його закупці, і по його доставці, а також є проблеми у підприємств, які випускають продукцію не першочергової необхідності, тому є проблеми з збутом. Очільник Шосткінської громади Микола Нога наголосив на необхідності відновлення місцевої економіки. Незважаючи на війну, економіку треба відроджувати і підприємства повинні працювати. Тут другого виходу у нас просто нема, тому що в цілому по Україні фінансове становище не покращується. І на тій неділі, в п'ятницю, я був в Міністерстві фінансів з питанням виплати дитячих субсидій і таке інше. Частково такі проплати пройшли, але коштів держави зовсім обмалі, тому ми повинні працювати для того, щоб наповнювати державний бюджет, як свій, так і державний. Особливу увагу у Шостці приділяють підтримці соціально вразливих верств населення. Сформували та роздають жителям громади продуктові набори. Також організовуємо роботу з підтримки населення нашого міста продуктовими наборами. На минулому тижні було сформовано 700 таких наборів силами працівниками терцентру та отримали майже 1300 продуктових наборів від держави. Працівники комунальних служб досі працюють над подоланням наслідків негоди. Наряду з цим в рамках благоустрою облаштовують міські клумби та газони. У цьому їм активно допомагають і освітяни. Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в складних умовах. Заклади загальної середньої освіти працюють над виконанням навчальних планів та програм, адже незабаром закінчення навчального року оцінювання річне навчальних досягнень учнів буде здійснюватись дистанційно за допомогою технологій дистанційного навчання. Продовжуємо роботу з благоустрою території, залучаємо працівників, зокрема, закладів дошкільної освіти, до порядкування території не тільки закладів освіти, а й території нашої громади. Складною залишається ситуація у Шостці з постачанням пального. На заправках наявний лише газ пропан. Ситуація по паливо-мастильних матеріалах не змінилася, становище складне. На сьогоднішній день у нас є в продажі газ пропан, періодично він завозиться. На той неділі тричі був завезений. З диспаливом, з бензином складне становище. Дефіцит палива є всеукраїнською проблемою. Відтак міський голова закликав шосткинців економно їх використовувати. Регіональний керівник мені пообіцяв, так що сьогодні-завтра привезуть, але це не значить, що привезуть стільки, скільки хватить усім. Треба економити пальне, і це проблема всеукраїнська, ми повинні до цього зовсім по-іншому відноситися. Ми повинні розуміти, що пального в достатній кількості не буде в найближчий час, і виходить із цього. Микола Нога також звернувся до мешканців громади з проханням максимально підтримати родини військовослужбовців, які нині перебувають на фронті. Місто живе в умовах тотальної війни, кривавої, страшної, яка забирає життя, в тому числі і наших шосткинців. Героїчно загинув командир 13-го батальйона, нашого батальйона 58-ї бригади. Особисто пішов у наступ зі своїми бійцями. І загинув. Прошу в честь його пам'яті хвилину мовчання притриматися. Кирчук особисто очолював захист
з перших практично часів війни і під Глуховим, і під Кролевцем, і під Батуриним, і під Ніжином. Захищали Чернігів і не дали ворогу його зайняти. Захищав Київ. Такий славетний путь, славетний шлях, але ось так розпорядилася доля, що він загинув. Йдуть надзвичайно важкі бої під Слов'янськом, Бахмутом. Ворог приміняє всі види озброєння. Надзвичайно складна ситуація. Але Україна ворога переможе. І щоб перемога настала якомога швидше, очільник Шосткінської громади закликав всіх об'єднати зусилля заради майбутнього України. Спочатку війни сотні домоволодінь на території Сумської області зазнали пошкоджень та руйнувань різного масштабу, через що залишалися або й досі лишаються без газопостачання. Як повідомили в АТ «Сумигаз», для побутових клієнтів, яким протягом березня-травня не доставляли газ від 3 днів і більше, розпочали процес перерахунку. На сьогоднішній день таких домоволодінь вже зафіксовано 778. По всій області, у всіх районах працює спеціально створені комісії, які актують дані випадки. І домоволодіння, у яких газ був відсутній 3 та більше діб, для таких домоволодінь здійснений перерахунок. І це відображено в платіжках за розподіл газу. Тобто у випадку, якщо клієнт лишався без газопостачання протягом місяця, то і оплата за розподіл газу за цей період в рахунках буде відсутня і складатиме 0 гривень. Для прикладу, плата за розподіл газу за даним домоволодінням в березні складала 320 гривень, да? Бачите, в цьому рахунку. В квітні місяці були руйнування, розподіл до даного домоволодіння припинено, і вже в квітні місяці оплата за розподіл складає 0 гривень, і це відображено в рахунку. І так само рахунок за травень місяць. Усі перерахунки, зазначають в акціонерному товаристві, будуть проведені найближчим часом. Зараз спеціалісти «Сумигазу» продовжують інвентаризацію всіх пошкоджених домоволодінь. Дана процедура ще триває, і перерахунки були здійснені ще частково. Для інших домоволодінь ці дані вносяться в базу. Ми вдячні клієнтам за те, що тримають економічний фронт і своєчасно сплачують за розподіл газу. Всі ці кошти спрямовуються на закупівлю матеріалів та обладнання для відновлення мереж. Для прикладу, були пошкоджені мережі на Краснопільщині. Вже станом на 10-ту ранку ці пошкодження було ліквідовано і розподіл газу до домоволодінь відновлено. У час, коли в країні триває війна, не менш важливий – це волонтерський фронт. Люди, які підтримують, мотивують і допомагають українській армії буквально. Одна із таких волонтерських організацій – це Сумська ГО «Тил». Свою діяльність жінки розпочали ще у 2014-му. Спочатку плели сітки для наших бійців, а на сьогодні власноруч виготовляють більше 40 найменувань виробів, розповідає координаторка громадського об'єднання Валентина Андріяшева. Сьогодні приходили з міста, яке вроді тут десь в Сумах, а бахнули в них по позиціям, по сітки всі згоріли. Сітки – це розходник. Тобто вони сьогодні є, завтра вони згоріли, їх немає. І вони потреба постійно, багато. Ну, помімо сіток, ми ж ще шиємо багато, тому у нас ми і розгрузки шиємо, і сумочки для зняття магазину, і аптечки. І у нас взагалі у нас вже 40 найменувань продукції, яку виготовлює волонтерський центр. Волонтери працюють щоденно. Потреба у їх продукції та руках, кажуть, є завжди, а останнім часом – тим більше. Проте сьогодні вони дозволили собі невелику перерву. У гості до волонтерського центру приїхали артисти Сумського національного театру імені Щепкіна із новою концертною програмою. Сьогодні нам випала нагода поспілкуватися з вами, зробити всім вам, нашим волонтерам, низький уклін за ту багаторічну працю, яку ви виконуєте на славу нашої країни. Всі ми з вами віримо в перемогу України. Слава Україні!
репертуарі артистів театру сьогодні знайома кожному «Червона рута» Володимира Івасюка, «Два кольори» Дмитра Павличка у виконанні заслуженого артиста України Леоніда Матвієнка та українські повстанські пісні. Вечір вечоріє, повстанське серце п'є, а лента напої поспішно подає, а лента за лентою напої подавай, радійський повстанче в бою не відступай, а лента за лентою напої подавай, радійський повстанче в бою не відступай. Ми хотіли своїм концертом показати нам всім людям про те, які у нас хороші жінки, які працюють в цьому центрі волонтерському. Вони з перших днів своїх, починаючи після Іловайського котла, вони вийшли на роботу для того, щоб допомагати нашій армії українській. І ви знаєте, не сказати їм слова вдячності, так було б. Ну, з нашої сторони, мабуть, і не гарно. Я думаю, що всі глядачі, які сьогодні у нас тут присутні, вони скажуть нам потім теж слова благодарності за те, що ми сьогодні до них звернулися. Такі невеликі концерти, говорять щепкінці, останнім часом почали проводити на вулиці біля театру, аби просто подарувати сумчанам гарний настрій. Уже неодноразово із цією музичною програмою виїздили і до наших військових. Дуже вдячна нашим волонтерам і нашому театру, які самі рішили до нас приїхати, привітати нашу тероборону. Ну, сьогодні всі на посту, ніхто не змог прийти, і наших волонтерів. Підняти наш бойовий дух, і щоб ми ні в якому випадку не прекращали нашу роботу. Разом із глядачами щепкінці виконали і композицію, яку останні 3 місяці співають у кожному куточку світу. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. У свою чергу волонтери подякували організаторам заходу, кажуть, відчули, ніби на мить вони зупинили війну. Це колектив садочку «Ласкавушка». Ми ходимо сюди, допомагаємо плести сітки. Дівчата у нас всі гарні, бойові. А після сьогоднішнього концерту взагалі хочеться жити, перемагати і любити Україну ще більше. Слава Україні! Ви знаєте, концерт просто нас довів до сліз. У нас нема слів, знаєте. Ми щасливі, що побували на цьому концерті. Україна переможе. Буде перемога за нами. Після цього, коли ми побачили, які в нас артисти талановиті, хочеться жити, і настрій піднімається на 100%, навіть може більше. Міський голова Сум Олександр Лисенко розповів про актуальні питання життєдіяльності міста, які міські посадовці обговорили на апаратній нараді у вівторок 24 травня. Дійсно, минулий тиждень це була проблема з непрацюючим казначейством. Ця проблема не тільки в місті Суми, це проблема була по всій країні. І те, що ми спостерігали, коли не було соціальних виплат, не було виплат захищених статей, я маю на увазі зарплатні, це дійсно трошки таку дестабілізувало ситуацію. Але зараз можу сказати, що та інформація, яка вже є на сьогоднішній час, на сьогоднішній день, те, що в минулу п'ятницю і в суботу вихідний день казначейство працювало, працівники виходили на роботу, ми повністю були на комунікації щодо вирішення питань соціальних виплат, тому що це не тільки заробітні платні, це не тільки всі соціальні виплати всім верствам населення, кому це потрібно в першу чергу, а це також і наші добровольчі формування. І ми вже можемо сказати, що майже всі кошти виплачені, наша соціальна підтримка нашим добробатам, це і одноразова, і в подальшому щомісячна, вона сьогодні опрацьовується і вже можна звертатися, я думаю, що більшість вже отримала. Не отримала там десь біля 130 бійців не отримала, але я думаю, це питання також буде протягом 2-3 днів вирішено. Що стосується інших всіх виплат, це до мене зверталися і можу сказати, що всі соціальні
вести, до мене зверталися і в телефонному режимі, і на Фейсбук, і в месенджері, і особисто, і телефонному. Я надавав відповідь, що коли казначейство почне працювати, ви всі отримаєте відповідну соціальну допомогу. І зараз це вже відбулося. Що стосується також важливе питання, сьогодні мною було піднято, це робота нашого комунального транспорту. Ну, по-перше, ми готуємо рішення виконавчого комітету про пільги і безоплатний проїзд для представників наших бійців і представників добровольчих формувань. Це буде завтра прийнято, і я вважаю, що це правильно, тому що ми повинні прирівняти їх до учасників бойових дій. Я думаю, на рівні держави це буде зроблено, і ми вже зробимо перші кроки на нашому місцевому рівні, тому що це вже друге рішення, бо перше попереднє було про те, що зрозуміло наші соціальні виплати, а також і комунальна повністю сфера, я маю на увазі комунальні платежі, ми сьогодні надаємо в цьому пільгу нашим представникам добровольчих формувань. І транспорт, я думаю, тут повинен наздоганяти, це також важливе соціальне питання. Що стосується роботи транспорту безпосередньо по кількості, є відповідні проблеми, ми поки що в стадії їх вирішення, тому що всі наслідки артобстрілів, наслідки пошкоджень, вони ще не вирішені. Було звернення сьогодні знову ж рано вранці, до мене зверталися мешканці Роменського мікрорайону, коли буде вирішено вже питання, щоб транспорт доїжджав до кінцевої зупинки. Воно буде вирішено після того, як ми відповідні ремонтні роботи зробимо. Зараз закуповується, вже кошти виділені, закуповується відповідне потрібне обладнання. Я маю на увазі тролею, після того, як вона буде і все до неї потрібне. Після того, як вона буде встановлена, тролейбуси будуть ходити вже не на автономному ході до вулиці Перемоги, а вже до кінцевої по тролеї. Поки що ця ситуація, я думаю, що протягом тижня точно буде в такому режимі. Приватний транспорт ходить до кінцевої, ми будемо контролювати, щоб вони ввечері до 8, мінімум до 20.00 ходили. І забезпечили вихідні всіх, хто повертається з дачних мікрорайонів. Що стосується подальшому розвитку кількості комунального транспорту, сьогодні відповідні доручення дані, буде збиратися відповідна профільна комісія, яка прийме рішення щодо фінансування ремонтних робіт по всім пошкодженням. Це і відповідний силовий кабель, це і додаткова тролея, про яку я сказав, і це також підстанція, яка сьогодні потрібна для того, щоб у нас на автономному ході тролейбуси постійно не їздили. Ми їх використовуємо вже більше півроку на автономному ході і планували все ж таки ще до війни починати будівництво пересувної підстанції замість першої, яка в нас в сквері Дружба, і також відповідні ремонтні роботи по кабелям. Але бачите, що ці обстріли і пошкодження, вони ще більше збільшили цю потребність і необхідність швидше це ремонтувати. Тому по транспорту, я думаю, що ми всі розуміємо, що транспорт у нас повинен більше бути електричним, я маю на увазі тролейбуси, тому що проблема, знову ж, яка спостерігається вже більше тижня, це з дизельним паливом, вона торкнулася також і комунальну сферу, і наші комунальні підприємства, в тому числі електроавтотранс. Але ви бачите, що ми не зменшуємо кількості автобусів, незважаючи на проблему з дизельним паливом. Ми вирішуємо ці проблеми, ми зробили відповідні запаси, відповідні резерви, але дійсно їх на великий час не вистачить. І тому ми зараз займаємося, відповідні у нас є співпраця, відрядження, відповідні для того, щоб забезпечити місто транспортом, а комунальне підприємство паливом. Міський голова проанонсував і відновлення роботи 9-го маршруту вулиця Добровільна Прокоф'єва, що значно поліпшить логістику для мешканців цих мікрорайонів. Перевізник вже дав відповідні гарантії про те, що весь транспорт і всі можливості повертаються. Важливе питання сьогодні обговорює також закінчення навчального року. Навчальний рік у нас закінчиться 25 травня, це як і завжди, але термін навчання буде подовжений до 7 червня. І 7 червня ми вже будемо завершувати навчальний період. Не навчальний рік, а навчальний період. Наші всі вчителі знають, де знаходяться їх учні. Вони постійно з ними на дистанційному навчанні, на дистанційному спілкуванні. Вирішуємо проблеми отримання знань і завершення
навчального періоду нашими директорами і викладачами. Я думаю, що вже цей період, саме після 25-го, з 1 червня, це той період, коли можна вже подавати відповідні документи і в перший клас, і також перехід з 4-го вже до 5-го класу. Тобто ми вже готові до цього, вже директори шкіл працюють, і ми вже це анонсуємо, що при завершенні ми вже починаємо відповідний набір вже на наступний навчальний рік. Це вже можна зараз робити, і відповідно сьогодні таку інформацію також отримав. Що стосується соціальних виплат, це окреме питання. Робота соціального захисту, ми не припиняємо тут роботу, працюємо з усіма верствами населення, але головне це видача продуктових наборів зараз і державних, і гуманітарних. І ми це питання також постійно тримаємо на контролі. На цьому тижні ми видаємо третя категорія людей з інвалідністю, отримає, ну, можу сказати, що вже біля 12 тисяч наборів отримано за минулий тиждень. Це була перша, друга категорія. Через тиждень потім будемо всі інші верстви населення будуть отримати. Загальна кількість наборів, яка на сьогодні нами обраховується, це вона буде 130 тисяч. І кожен тиждень ми так будемо видавати відповідну допомогу. Будемо повідомляти, де це відбувається. Це зараз відбувається в відповідних школах, в відповідних закладах. Ми дуже не анонсуємо це питання, щоб для безпеки цього процесу. Але я думаю, ті люди, які отримують повідомлення, куди їм треба з'явитися, вони знають, куди треба з'явитися, яку допомогу треба отримати сьогодні від міської влади, від держави, як це відбувається. Щодо роботи нашої сфери торгівлі, нашого соціального побуту в місті, можу сказати, що на сьогодні це вже така інформація, яка точно підтверджена, це те, що всі магазини, торгівельні заклади запрацювали 100%. Можу сказати, що їх у нас в місті їх більше 500, і от на даний час вони всі працюють, вони вже повідомили про початок своєї діяльності. Ми в цьому їм допомагаємо. Ми збільшили комендантську годину на годину для того, щоб могли більше працювати на одну годину всі заклади і потім скористатися транспортом, який довезе вас додому, і це було безпечно. Ну і також намагаємося все ж таки зменшувати кількість перевірок, тому що якщо я раніше казав, що у нас кількість перевірок по цінам, по захисту прав, перевірці прав споживачів, їх було набагато більше, десь до 200 в тиждень, то зараз їх на минулому тижні було 60 перевірок. І це каже про те, що вже більш дисципліновано всі працюють, з порозумінням магазини відкриваються, не допускають підвищення цін. Зрозуміло, на ті продукти, які оптові покупці, продавці все ж таки десь отримують ціну трошки вище, вони намагаються тримати її так, щоб ця соціальна надбавка, вона не була дуже великою, щоб ціна була на продукти зрозумілою. Я можу сказати, що сьогодні у нас ціни ми тримаємо на такому рівні, що в інших містах, які не були в окупації, які зараз більш найкращому стані, вони мають такі ж ціни, як і у нас. Ми цим контролюємо. Єдине проблема питання – це знову ж опалення, це ситуація з паливом, забезпеченням палива, тому що все ж таки дистриб'ютори, все ж таки оператори і власники автозаправочних станцій і компаній постачання палива, вони не дають нам чіткі гарантії, прогнозів поки що щодо отримання відповідних запасів. Тому черги, я не можу сказати, що вони будуть менші, або їх зовсім не буде. Спостерігається ситуація покращення на інших територіях України. Ми все ж таки прогнозуємо те, що у нас протягом 10 днів, 2 тижнів ситуація повинна покращитися. Щодо ціни, то я думаю, що ви всі слухаєте інформацію державних структур, державних органів, ціна відпущена, я думаю, що вона вже менша, ніж 50 гривень, на жаль, мені кажеться, не буде. Але дай Бог, щоб у нас було паливо і ми були всі забезпечені. Тому перевірки наші, з якими до мене зверталися, щоб ми перевірили роботу саме АЗС,
відповідно, де не дають чеки, не дають квитанції або дають чеки з іншими цифрами, це зроблено. І правоохоронні органи це також здійснили, щоб не було такого, що вам відпустили по 50, а дали чек на 70, такого вже немає. Розпочався в Сумах і ремонт доріг. Про капітальний не йдеться, а поточний триває. Так вже відремонтовані вулиці Металургів, Гагаріна, Петропавлівська, Герасима Кондратєва, Прокоф'єва і центральну частину міста. Ми раз в 10 днів проводимо засідання виконавчого комітету, який затверджує перелік доріг і ділянок на дорогах з окремими закриттям форм і відповідним контролем і потребою. Якщо у нас кошти дозволяють, і, наприклад, через 10 днів у нас є така можливість, ми збільшуємо кількість вулиць, або, ну, зрозуміло, що це інші об'єкти, тобто ремонтуємо все поступово і намагаємося все ж таки, щоб містяни і наш громадський транспорт, хто власним транспортом, і наш громадський транспорт, комунальний в тому числі, їздив по нормальних рівних дорогах, і це було безпечно, і тому ми вже другий тиждень ми ремонтуємо дороги в місті. Також на цьому тижні розпочала роботу експертна комісія з перейменування вулиць, до якої ввійшли депутати, працівники структурних підрозділів міськвиконкому та представники громадськості. Напрацьовані пропозиції будуть надані міському голові, який і винесе їх на засідання виконкому міської ради. За спожитий у квітні газ розрахувалися 61% побутових клієнтів ТОВ «Сумигазбуд». ТОВ «Сумигазбуд», що працює під брендом «Твій газбуд», дякую клієнтам, які дотримуються договірних зобов'язань та вчасно сплачують за спожитий газ. За використаний у квітні ресурс сплатили близько 225 тисяч домогосподарств Сумщини. У компанії зазначають, що спостерігають позитивну динаміку у розрахунках серед побутових споживачів. Мешканці Сумщини сплатили 234,3 мільйони гривень. У порівнянні з березнем загальний борг зменшився на 78,4 мільйони гривень. Ми розуміємо, що частина клієнтів не може сплачувати з об'єктивних причин, але звертаємося до кожного з проханням не накопичувати борги та при можливості оплачувати рахунки за комунальні послуги. Затримка оплати може негативно вплинути на стабільність закупівлі ресурсу, а отже і на безперебійне забезпечення споживачів. Нагадуємо, що розрахуватися за використане блакитне паливо потрібно кожного місяця до 25 числа. Також у ТОВ «Сумигазбуд» звертають увагу, що наразі не ініціюють відключення від газопостачання клієнтів за прострочені платежі та у разі виникнення значних боргів пропонують сплачувати їх поступово. Для цього необхідно укласти договір реструктуризації. Він передбачає розрахунок протягом кількох місяців рівними частинами, але обов'язковою умовою є сплата поточних платежів. Для укладання договору реструктуризації необхідно звернутися до найближчого відділення ТОВ «Сумигазбуд». Станом на 1 травня 2022 року такою можливістю скористалося 80 споживачів, які мають борги на суму 599 тисяч гривень.